Сміттєзвалище, що розташоване на території Виноградова, використовується ще з 70-х років минулого століття. І, за словами працівників, воно уже надто переповнене. Періодично непотріб закатують у землю, однак і це вже не допомагає. А із 1 лютого 2017 року, за рішенням районних депутатів, воно не приймає тверді побутові відходи. Менше місяця тому ми запитали у голови РДА Михайла Русенюка, як влада планує вирішити цю проблему. І тоді почули таку відповідь. І ще, якщо можете назвати міста, які будуть приймати тепер сміття з району? Ми знаємо їх, але називати свідомо не будемо, поки не пропрацюється, не заключиться договори. Свідомо, щоб не визивати якийсь політичний, тому що в будь-якій проблемі, в тому числі сміття, є політичний присмак проблеми. Uh-huh. Якщо зараз назвемо, то відповідно мерів поставимо в незручну ситуацію. Сьогодні ж відповідь є конкретна. Сміття із Виноградівського району вивозять на Мукачівський полігон. Ми вирішили з'ясувати, чи насправді це так, тому вирушили на Мукачівський полігон, аби зафіксувати факт. І нам це вдалося. На машині чітко видно, якій компанії належить чергова вантажівка зі сміттям. На КПП просимо показати документи на автомобіль, путівний лист, чорним по білому. Сміттєвоз їде із міста Виноградів. Зараз ми разом із вами стали свідками, як на Мукачівське сміттєзвалище приїхала машина АВ «Виноградів», яка привезла тверді побутові відходи. Чи є в неї на це дозвіл, достеменно невідомо. Проте охорона ще 10 хвилин тому запевняла, що жодних сторонніх машин сюди не пускають. Після розголосу сміттєвої ситуації на сесії Мукачівської міської ради, що відбулася 16 березня, депутати також вирішили з'ясувати це питання. Зараз, на даний момент, на Мукачівський полігон твердих побутових відходів може відвозити сміття практично будь-хто із будь-якої області, з будь-якого міста. Фактично вони платять за тонну сміття, що вони відгружають на полігон гроші. І це може бути будь-яка компанія, будь-яка фірма. До слова, мукачівська фірма АВЕ щомісяця вивозить на міське сміттєзвалище близько 19 тисяч кубічних метрів сміття. Співпрацюють вони із Мукачівським міським комунальним підприємством «Чисте місто», на балансі якого перебуває полігон твердих побутових відходів, за договором яким визначена плата за вивіз сміття. А щодо того, скільки сплачує АВ «Виноградів» за вивезення сміття на Мукачівський полігон, точних цифр назвати не можуть. Зараз вам точно цифру не назву, бо в голові просто багато цифр, але договори заключені, на мою думку, не платять ще трошки навіть більше. Якщо завозять, розраховуються, ми маємо до того ще для того потенціал там якийсь, то я в тому проблеми поки що не бачу. І вже після розголосу у ЗМІ на сесії міської ради прозвучала пропозиція побудувати сміттєсортувальну лінію на базі діючого полігону спільно з АВЕ. Термін окупності такого підприємства – 4 роки, а запрацювати ця лінія має вже до кінця року. При будівництві сміттєсортувального заводу ДТЕ стає фактично на 5-6 разів більше. Якщо ми це поставимо сміттєсортувальний завод, це буде досить великим досягненням. До речі, вартість досить велика, в районі 15-16 гривень. Нагадаємо, що влітку ми надсилали інформаційний запит стосовно збору та утилізації сміття у Мукачеві. І тоді заступник міського голови запевнив, що полігон твердих побутових відходів, який обслуговує місто, заповнений на 70% і вистачить його ще щонайменше на 16 років. Уже цими днями на сесії прозвучало, що термін придатності полігону щонайменше 9 років. А мотивували завезення сміття до Мукачева з інших районів потребою у відходах для майбутньої лінії. Наразі сміття на Мукачевський полігон просто висипають з вантажівок. Чи запрацює лінія вчасно, стане зрозуміло вже до кінця літа.